били по руках, по кістях, тримали за руки, зжимали. Ну, синяки серйозні. Так, синяки є і на ногах, і на руках. Били і руками, били, і ще була з ними палиця дерев'яна, схожа на біту, і наносили удари по кістям палицею. Правозахисниця Юлія Демчук згадує, як її разом з клієнтом побили у самому центрі міста, неподалік від будинку правосуддя. Як доказ, показує запис з відеореєстратора. Жінка заявляє, все це – справа рук співробітників Державної виконавчої служби Корольовського району Житомира, які націлилися на престижну автівку її клієнта. Не зупинила їх навіть діюча ухвала суду, згідно з якою автомобіль мав залишатися у власника. Ми з'ясували, що це безпосередньо робив начальник Корольовського відділу Державної виконавчої служби Катвіцький. І також з ним такий громадянин, не знаю, де він працює, ким він працює, чи працює він державним виконавцем, Зіновчук Сергій. Сам Сергій Котвіцький не заперечує, що в той день ще з двома судовиконавцями перебував на місці подій. Втім, переконує, виконавчі дії проводили по закону і людей не били. Я був присутній при проведенні виконавчих дій, однак хочу зазначити, що державні виконавці в жодному разі не спричиняли нікому тілесних ушкоджень. Єдиним доказом, що бійка дійсно була, є той запис з відеореєстратором. Ніяких неможливих виконавчих дій. Заплатіть. У мене є рішення суду, тут все зупинено. Блядь, успокоюй, я бачу, як вийду, да, мені плохо, понимаєш? Знаєте, зводіть прокуратуру. А ти хто такий, блядь? Ти чого вибачиш? Сиди спокійно, блядь. Юсь, людину в машині просто б'ють. Б'ють машину, і мене потюкають, люди добрі. Непонятно, хто, не представилися. Куди стоїть, хто не накивлян? Хто ти вообще, представся, хто ти? Вася Петров. Вася Петров, блін. Хто ти, посвідчення твоє достань. Жінка написала заяву до міліції, там розпочали б кримінальне провадження за статтею «Умисне нанесення легких тілесних ушкоджень». Розпочато кримінальне провадження. Кримінальне провадження – попередня правова кваліфікація, частина перша статті 125. Це умисне нанесення легких тілесних ушкоджень. На даний час триває з'ясування всіх обставин. Я вважаю, що в даному випадку, оскільки безпосередньо фізичне насилля до мене застосовували посадові особи Державної виконавчої служби, дана кваліфікація не є вірною, а має бути їх дії кваліфіковані як перевищення влади та владних повноважень застосуванням фізичного насилля, мордування, незаконного утримання і тому подібне. Правозахисниця вимагатиме, аби справу перекваліфікували, а судовиконавців, які її побили, покарали.